Доброго дня. Доброго дня. Диспетчер, це диспетчер? Так. А будь ласка, можете відкрити двері укриття? Так. Ласкаво просимо. Зараз ми подивились перший приклад автоматичного відкриття дверей при оголошенні повітряної тривоги. Людина може зв'язатись з диспетчером, який автоматично може також відкрити двері. Є можливість відкрити ці двері додатковими ключами тих людей, які мешканці цього будинку. Тобто багато форматів для того, щоб люди при необхідності могли перебувати в приміщеннях, укриттях максимально швидко, в безпеці. Дуже вдячний. Можна сказати, що у нас джекпот, але це дуже гарна справа. Так що успіхів всім на цьому, як кажуть. Дякую вам. Дякую.